Із побажанням і злагодою нашому спільному домі та позитиву життю кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині ми говоримо про наслідки децентралізації для усіх і кожного. Що отримали мешканці невеличких містечок, сіл та селищ, віддалених і центральних, із впровадженням норм про децентралізаційні процеси в нашій державі. Як жилося їм оцей останній рік і які плани на майбутнє найближчим часом можуть бути реалізовані? Що завадило реалізувати ті амбітні плани, про які декларували голови об'єднаних тергромад у соцмережах, або ж чи всюди той процес децентралізації відбувся гладко і не відбулося розчарувань. Про це все сьогодні говоримо у студії із нашими гостями. Знайомтеся, Веліна Заєць, міський голова Донаєвецької міської об'єднаної територіальної громади, Олег Московчук, селищний голова Новоушицької об'єднаної тергромади та Віра Іванівна Бригатир, начальник управління будівництва та розвитку інфраструктури Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я, шановні гості. Доброго дня. Насамперед, от вже пройшов найбільше року, 26 жовтня минулого року у нас відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад. По суті, з січня 2016 року громади отримали свої бюджети, суттєво збільшені, як декларувалося. Чи справді воно так вийшло, чи це ті збільшення, це збільшення разом із повноваженнями, чи все-таки справді бюджети вже об'єднаних тергромад, вони були де-факто більші, ніж бюджети тих сіл, селищ, міст, які об'єдналися в об'єднані тергромади. Веліна Владиславівна. Дійсно, бюджет був, я не скажу, що він був дуже суттєво гарним, тому що бюджети завжди є недостатніми, адже набагато, дуже багато в нас проблем. Але разом з тим хочу сказати, що 2016 рік був успішним для нашої громади. Багато проблем було вирішено. Власних надходжень ми мали 53,9 мільйона. Загальний бюджет понад 170 мільйонів з субвенційними коштами. Тому хочу сказати, що дійсно успіх є. І, звичайно, що це вже такий фундамент для роботи в 2017 році. Надзвичайно важливим була дотація із Мінрегіонбуду для об'єднаних територіальних громад. Вона для нашої громади, яка є однією з найбільших в Україні, вона склала понад 21 мільйон гривень. Якщо точно, це 21 мільйон гривень, 20. І, звичайно, що ми приклали всіх зусиль, щоб спрямувати ці кошти як на соціальні проекти, так і на розвиток нашої громади, тому що ми розуміємо, що бюджет має бути розвиваючим, не тільки бюджетом проїдання. Ну, якщо зупинитися, зокрема, на наших проектах, то хочу вам сказати, що насамперед, звичайно, ми для того, щоб визначитися для себе таку дорожню карту, ми об'їхали на початку року всі наші населені пункти, зустрілися, якщо не з активом, то навіть із жителями, де це мали бажання жителі, тому що для себе сформувати отаку дорожню карту. І об'їжджає, щоб зрозуміти, що де кому болить, так? Так, де, що саме болить наших людей. І повірте, що коли ми об'їжджали, спілкувалися, ми для себе визначилися, що дійсно є проблемні питання, які об'єднують нашу громаду. Саме туди ми спрямували свої кошти. Ну, насамперед, ми визначили, що самим болючим для жителів громади є дороги. Стан доріг вкрай негативний, і, звичайно, ремонтувати їх якісно асфальтованим покриттям чи бруківкою – це надзвичайно дорого. Але разом з тим ми для себе прийняли рішення разом з депутатським корпусом, разом з виконавчим комітетом, що ми субвенційні кошти, частину їх спрямуємо на закупівлю техніки, яка дасть можливість нам ремонтувати наші дороги. І нам це вдалося. На сьогодні ми вже закупили 2
два мази, закупили фронтальний погрузчик, закупили автовишку, тобто закупили ту саме техніку, яка зараз вже в наступному році дасть можливість привезти. Тобто, по суті, ви купили всі інструменти, всі засоби, які дадуть можливість вже далі працювати. Так, я вже не перераховую і ту малогабаритну техніку, тому що там в нас і косилки, і плуги, і тобто все те, що нам необхідно сьогодні працювати в населених пунктах. В Донецьку об'єднану територіальну громаду, якщо я не помиляюся, входить 26 населених пунктів, так? Ні. В Донецьку об'єднану громаду входить колишніх 25 сільських рад і місто. А якщо по населених пунктах, то це 51 населений пункт. 51. Так. Ми, до речі, провели вибори старост в серпні місяці. Ми обрали 27 старост. І ви знаєте, саме обрання старост, де вже люди дійсно мають посаду, а не виконуючи обов'язки, все одно воно впливало на відношення навіть до роботи. Я це відчувала, тому шкодуючи кошти, все одно ми з депутатським корпусом, з виконавчим комітетом прийняли рішення про проведення виборів. Ми провели їх, про що не шкодуємо. Сьогодні вже повноцінні в нас старости. Ми знаходимо порозуміння. Вони є сьогодні членами виконавчого комітету, мають можливість піднімати ті проблемні питання, які сьогодні хвилюють жителів. І вони є, звичайно, місточком між міською радою і жителями населених пунктів, яких вони представляють. Тому, коли ми оці проекти розробляли, звичайно, що вони присутні були, давали свої пропозиції, ми все це враховували. І другим таким проблемним питанням, яке було дійсно важливим для наших жителів, це сміття. Сьогодні сміття заполонило в нас наші річки, ставки, лісополоси. Тобто є проблема це в кожному населеному пункту. Сьогодні на нашу таку величезну об'єднану громаду лише два паспортизованих сміттєзвалища. І в зв'язку з цим ми розробили проєкт по створенню сміттєроздільної лінії. Ми про неї поговоримо, про проєкти згодом. Я би хотіла, щоб пан Олег додав, як у вас проходив цей процес і загалом отой ваш бюджет. Бюджети, ті кошти, які отримала об'єднана селищна територіальна громада Нової Ушиці? Ну, безперечно, сьогодні ми можемо підсумувати рік, який пройшов, як пропрацювала громада, і є багато позитивних моментів, адже не чекаючи субвенції державного бюджету, ми мали об'єднаний бюджет, було перше рішення прийнято – це відновити комунальну галузь. То, що техніка була добита, ніхто нею не займався, районна рада нам передала КАМАЗи, погрузчика, які не працювали. І на тобі, Боже, що мені не можна ще щойно. То все, що було в сільських радах, трактори, прицепи, це ми все поремонтували. Практично це було прийнято правильне рішення наше за рахунок наших коштів і коштів, на які були виділялися по соцугодах, і спонсорські кошти. Ми сьогодні маємо три КАМАЗи своїх, маємо погрузчика. Бізнесмени нам допомогли відремонтувати ДТ-75 бульдозера, тобто все літо, всю осінь ми самі ремонтували дороги, кажу, свою комунальною технікою. В комунальнику було 11 одиниць техніки, сьогодні є 31 одиниця техніки, тобто порівняти є що. За кошти, які нам надійшли, це 22 мільйони 733 тисячі. Ми витратили 6 мільйонів 748 тисяч на придбання нової техніки. Сьогодні ми маємо потужного грейдера, маємо спецмашину для вивозу побутових відходів, маємо спецмашину для нашого водоканалу, маємо сьогодні АГП, гідропідйомник новий, на базі нашої автомашини шасі наше поставлено було. Також ми придбали потужний ескаватор новий. Сьогодні. Тобто, по суті, теж першочергово, я так розумію, це питання розвиток доріг, те, що нам і сьогодні я можу з певністю сказати, що протягом грудня місяця наша комунальна техніка вже заробила кошти від того, що займалися підготовкою робіт на облаштування території під будівництво сонячної станції. Практично люди сьогодні отримують заробітну плату, комунальник розвивається, є стабільність. Завдяки коштам, які ми зекономили на прозорій закупівлі техніки, ми
Це 330 тисяч. Ми ще два проекти зробили вуличне освітлення. Також комунальник освоїв дані кошти, і сьогодні люди бачать результат нашої... Ужицька об'єднана тергромада досить специфічна, так? Так, так. У вас, по-перше, ну, сама природа створила такі умови, що по-іншому, ніж просто об'єднатися всім разом у межах. Ну, якщо взяти на руці 5 пальців, оце так є 5 каньйонів, це притоки річки Дністер. Практично з одного населеного пункту в інший не попадеш напряму, треба повертатися в райцентр. А стан доріг, зрозуміло, за роки він потребував великих капіталовкладень, на жаль, їх ніхто не ремонтував, але цього року ми показали своїм прикладом, своєю технікою, спільно з аграріями. Ми поремонтували, багато допоміг нам і народний депутат Мельниченко Володимир Володимирович, і народний депутат Герега, також, який надавав нам техніку для безкоштовного вивезення з Кам'янець-Подільського кар'єру. Це 3240 тонн. Ми везли отсєва, і це в осінній період надавався грейдер для ремонту і комунальних доріг, і доріг загального користування. Ми можемо сьогодні проаналізувати. Зрозуміло, що якщо 53 населених пункти, то ми старалися в кожному селі по максимуму відремонтувати дороги. Зрозуміло, осінній період погода була несприятлива, але ми сьогодні маємо більше 1500 тонн на весну вже отсєва для того, щоб ремонтувати наші дороги. Маючи техніку, ми можемо сміло сьогодні і в себе ремонтувати, і дунаївцям допомагати, грейдерам, якщо буде в тому необхідність. Тобто і, заробляти кошти. По суті, іншим, іншим районам, іншим громадам, то що... Це саме основне. Кошти, які ми отримали, ми розподілили їх і на вуличне освітлення, і на ремонт доріг комунальної галузі, які роки загалом не ремонтували. Загалом бюджет ваш до об'єднання і бюджет, який ви отримали в процесі вже об'єднання? Був 63,9 мільйона, а став 121. По суті, вдвічі більше. Так само спецфонд нас зріс, кошти соціальних угод практично були мізерні, в цьому році ми відчули, дуже відчули, то, що багато поремонтовано було садиків, придбано меблі, замінено вікна, придбано, так як я був озвучував, що для ремонту комунальної техніки автозапчастини надавалися і вивезення практично, коли проводилися весною благоустрій населених пунктів, це ми проводили чисте довкілля, чисте узбіччя, акцію, практично всі долучалися. Якщо так порівняти... повноваження і кошти. Коштів стало вдвічі більше, а так. Повноваження, які треба забезпечити за рахунок тих коштів, їх теж зросло вдвічі? Так, зросли повноваження і відповідальність зросла. І знаєте, що в нас от є на утриманні наших 5 пожежних відділень сільських, ми також цього року їх гарно профінансували за рахунок своїх коштів, придбали спецодяг новий, бензопили, рукави пожежні, запчастини оновили, придбали, тобто сьогодні ми можемо з певністю говорити за рахунок того, що в нас об'єднаний бюджет, ми... Гуртом добрий гуртом, батька. Так. Всі такі питання, які не вирішилися. Якщо, до прикладу, коли ми об'їжджали з депутатами садики, дивилися, де, що ми бачили, яка ситуація. Зрозуміло, ми багато і за свої кошти поремонтували, придбали. В Пилипах ми цього року 223 тисячі, твердопалений котел, системи опалення. Це наші кошти. Ремонт двох клубів, які Рудківці 10 років самі, сільська рада Вільховецька не мала ремонтувати. 240 тисяч, ми його запустили, люди дякували, дуже було гарне власне, відкриття. І як, що відбулося, які зміни відбулися в Новоужицькій об'єднаній тергромаді після об'єднання, ми побачимо в короткому ролику, а далі продовжимо.
Віро Іванівно, а що бачить управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької обласної державної адміністрації? Яка ситуація в наших об'єднаних територіальних громадах з освоєнням коштів? Адже Хмельниччина, хоча й друга за кількістю створених об'єднаних тергромад, але перша за кількістю фінансування, яке вона отримала для того, аби в тих об'єднаних територіальних громадах були створені максимально комфортні умови для життя всіх мешканців. Так, дійсно це так. Хмельницька область отримала найбільше таких коштів, і голови сьогоднішніх двох громад, які присутні в студії, отримали найбільше коштів і по Хмельницькій області, і також в цілому по Україні. Отже, в цілому я хочу відмітити рівень використання коштів абсолютно всіх об'єднаних територіальних громад, щоб жителі Хмельниччини знали, як голови громад змогли освоїти кошти, які надала їм держава в підтримку розвитку їхньої інфраструктури. Отже, в цілому нам було профінансовано 216,4 мільйона гривень, з них ми освоїли 204,2 мільйона гривень. Або 94,4%. Тобто фактично вдалося, тому що ще місяць тому ми говорили про те, що в нас дуже багато грошей зависло на рахунках тих об'єднаних тергромад. Так, ну останній тиждень року це був рекордний в освоєнні коштів, і це нас дуже порадувало. Отже, Волочиська міська, Берездів, Сатанів, Наркевичі – 100% використання коштів. Вітівці, Нова Ушиця – 99,9%, Колибаївка, Гуменці – 99,8%, селищна Дунаєвецька – 99,5%, міська Полонська – 99,3%, Росошанська – 99,0%, Ганопіль – 98,2%, міська Дунаєвецька – 98,1%, Старосинявська – 97,9%, Понінківська – 95,7%, Міджибаш – 95,2, Летичівська 93,7, це почались найгірші по освоєнню, Китайгородська 92,7, Лісогрінівецька 89,4, Чорноострівська 88,1, Гвардійська 58,3 і найгірша по використанню коштів це Маківська громада, лише 17,4%. Із 5 мільйонів 400, які прийшли на рахунок в цю громаду, до державного бюджету повернулося, на жаль, 4,5 мільйона. Це дуже прикро, що Маків не зміг освоїти ці кошти, які дала держава. От. Гвардійська громада... По суті, ці гроші повернуться назад в державний бюджет і більше не вернуться в область, так більше не вернуться в область, вони вже повернулися. Гвардійська громада повернула 2 мільйони 736 тисяч, Чорноострівська – 1 мільйон 193 тисячі. Чи була можливість, скажімо, тим об'єднаним територіальним громадам, які вчасно освоїли, от 100%, та перша п'ятірка, яка 100% освоїла кошти, чи можна було їх перерозподілити, аби принаймні ті об'єднані тергромади, які змогли акумулювати зусилля, їх отримали і змогли зробити інші кроки для своїх тергромад? Неодноразово в нас в облдержадміністрації голова проводив наради з головами територіальних громад. Перерозподілити кошти можна було лише в межах самої громади. Якщо не вдавалося реалізувати один проект, можна було подати проектну заявку, пройти погодження в Мінрегіоні і реалізувати інший проект. Можна було купити техніку, але, на жаль, не всі тендери відбулися і по закупівлі техніки не було учасників. От можуть практичним досвідом поділитися з нами голови громад, як цей процес відбувався. Наскільки але складно в межах між громадами перекидку зробити неможливо було. І ще хочу сказати, що голова неодноразово адміністрації наголошував, що три пріоритетних напрямки – це дорога, вуличне освітлення і вивіз сміття. От дякуючи, всі прислухалися, я сподіваюся, це саме перша робота, яку бачать люди, які мешканці будь-якого населеного пункту швидко можуть оцінити, доїхати оцінити безпечно і побачити, що новостворені громади, їхні голови займають своє місце на своєму місці і роблять все для того, щоб кожний населений пункт був в громаді. Необділений, так як на початку казали, що найдальше село може потім бути забуте і загине, і не буде розвиватися, то практика показала, що це не так. В такому разі у мене запитання. Дуже багато можна і в соцмережах побачити, як активно працювали над створенням
плану стратегії, плану зонування, стратегії регіонального розвитку в тих об'єднаних тергромадах, в яких найгірша ситуація. Виходить, що забалакали саму проблему? Чи як? Чи багато зусиль пішло на, скажімо так, на маркетингові ходи, а менше пішло на реальну реалізацію справ? Я думаю, так. Скажіть, будь ласка, до речі, наскільки складно було освоїти ті кошти, які прийшли? Адже суми чималі, праця, яку треба робити з проведення тих самих тендерів, праця нова для більшості голів об'єднаних тергромад, для цих команд. З чим найскладніше було працювати? Ну, я хочу вам сказати, що дійсно команда от в нашій міській об'єднаній громаді, вона вперше працюючи в органах місцевого самоврядування, не маючи досвіду, тому що я як голова, мене обрали, і я не мала досвіду в роботі в органах місцевого самоврядування. Але разом з тим, дійсно, при освоєнні коштів виникали певні труднощі. В чому саме складалися ці труднощі? Коли ми розробили проекти, створили насамперед, на початку року ми створили також комунальні підприємство додаткове, тому що місто Дунаївці, воно мало 3 комунальних підприємства, які в силу можливості були трошки розширені їх повноваження. А от для роботи саме в населених пунктах ми створили комунальне підприємство «Благоустрій Дунаєвечини». І саме ця техніка, яку ми закупили, вона саме проходила через комунальне підприємство «Благоустрій Дунаєвечини». І ви знаєте, коли розпочався процес закупівлі техніки, для того, щоб розпочати проєкт затверджено і в обласній державній адміністрації, і в Мінрегіонбуді, це певний процес отримання висновків, доцільності саме таких проєктів. Перед тим передувало і затвердження на виконкомі, на сесії міської ради, а потім вже ці висновки були затверджувалися. І розпочався тобто вже підготовчий процес був дуже довгий, так розумієте? Не дуже довгий, але для цього час був потрібний. Але коли вже розпочались тендерні процедури, отут ми стикнулися з труднощами, навіть на які не сподівалися. Оголосивши тендер, відкриваючи вже через певний період, тому що там є часові терміни, які потрібно виконати, немає учасників. Тобто немає тих людей, які мають бажання продати нам цю техніку. Коли вже слідуючи, знову ж починаємо процедуру спочатку. Є учасники. Є, наприклад, для автовишки 4 учасники. Все нормально. Ми задоволені, є учасники. Коли відкриваємо документи, є переможець. Все, ми якби вже ми побачили, що можна закупляти. Слава Богу, вже да, все вже все, є переможець. Перевіряють документи, немає сертифіката, все. Знову процедура по-новому. Тобто, ви знаєте, от тоді вже розпочався розпач. З одним з проєктів дійсно прийшлося надзвичайно важко, тому що ми разом з депутатським корпусом, з виконавчим комітетом для себе визначили один з проєктів важливим для всієї громади – це розробка генеральних планів розвитку території. Цей нам проєкт потрібен і для стратегічного планування. Ми, до речі, зараз займаємося над цим, підключились до нас ДЕСП, дякуємо їм, ми працюємо над цим. І коли ми отримали висновки із обласної державної адміністрації, із Мінрегіонбуду, а почалась проблема в казначействі, виявляється, що це не є капітальним будівництвом, і нам ці кошти не проходили. Розпочались перемовини, і нас обнадіювали, що будуть змінені кведи, і кошти ці пройдуть. Але пройшло досить багато часу, нам сказали чітко, швиденько переробляйте проекти, тому що ви ці кошти можете втратити. Звичайно, ми зразу, позачергова сесія. Зразу ж потрібно вже розробляти проекти, де вже є проектно-кошторисна документація, тому що це буде підставою для виділення цих коштів, яка це сума має бути. Тому ми швиденько розпланували. Звичайно, ми не втратили. Ми розробили проект на енергозбереження, це заміна вікон дверей школа номер 3 місто Дунаївці, село Мушкутинці, яке є поряд 5 кілометрів від міста Дунаєвець, і село Ганівка, там енергозбереження. Також ми перекрили дах школи мистецтв в місті, яка обслуговує нам. До речі, на наступному сюжеті ми побачимо частину з того, про що ви говорили. Прошу режисера його показати нам, і далі ми продовжимо.
приміщенні Донеєвецької міської ради відбулося пленарне засідання 13-ї позачергової сесії. Цього разу депутати розглянули більше півтора десятка питань. Серед першочергових, зокрема, внесення змін до міського бюджету на 2016 рік та застосування програмно-цільового методу. Доповідь з цих питань зробила начальник фінансового управління Донеєвецької міської ради Тетяна Абзалова. Далі обранці затвердили проекти капітальних ремонтів приміщень. Йдеться про заміну віконних та дверних блоків. Донеєвецької загальноосвітньої школи номер 3, Мушкотинецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, а також ремонту покрівлі Донеєвецької дитячої школи мистецтв. Роз'яснення з цих питань надав і начальник відділу економіки Юрій Горний. Далі депутати ухвалили рішення щодо прийняття майна з власності територіальних громад сіл, селищ та райцентру в комунальну власність Донеєвецької міської ради. Затвердили склад комітету зі стратегічного планування. Наступний блок питань стосувався передачі в оренду майна та земельних питань. На пленарному засіданні позачергової сесії Донеєвецької міської ради було затверджено склад комітету зі стратегічного планування, і в той самий день частина його членів зібралися в кабінеті міського голови для зустрічі з експертом українсько-швейцарського проєкту з допомоги в децентралізації ДЕКСПО. Зустріч пройшла у формі фокус-групи, яка мала на меті якісне дослідження громадської думки. Більш детально про цю подію розповіла експерт українсько-швейцарського проєкту підтримки децентралізації в Україні Ольга Данчева. Сьогодні відбулось перше таке групове обговорення проблем формування і планування стратегічного територіальної громади. Ваша громада є одна з перших в Україні, і було корисно помінятися думками стосовно того, як бачать люди своє майбутнє. Ну, фокус групи, це називається якісні дослідження групової, тобто громадської думки, в яких кожна думка є вагомою і дає можливість побачити краще своє майбутнє. Виконавчий комітет Донеєвецької міської ради дбає не лише про об'єкти райцентру, а докладає значних зусиль для збереження інфраструктури громади. Зокрема, ведуться роботи із заміни частини покрівлі Зеленчинського будинку культури. Головний корпус будівлі було перекрито кілька років тому, а ось перехід до спортивного залу та сам спортзал залишились поза увагою. І лише тепер вдалося віднайти кошти для завершення розпочатого. Як розповів керівник закладу, бригада працює злагоджено, швидко та якісно. Тож є сподівання, що об'єкт буде здано в експлуатацію за лічені дні. По суті, відбулася ота бюджетна децентралізація, яка дала чимало, скажімо, ресурсу для того, аби справді покращити, якісно покращити стан справ в громадах. Джерел було чимало, правильно, Віра Євгенівна? Правильно. Да. Не одна субвенція. Не одна субвенція була. Скажіть, а на цей рік, на 2017 рік, громад стало більше, а коштів їх буде більше? Справді коштів чи більше не буде. Коштів буде менше в порівнянні з тим, як змогли освоїти. Коштів буде менше із-за того, що громад стало по Україні більше, звичайно. Було 159 громад, зараз утворилось 358 громад. Тому обсяг коштів на поточний рік нам ще не доведений. Ми тільки дали поновлені дані щодо площі наших. У нас є 4 новостворені громади, в яких пройшли вибори. Вони долучаться і заберуть частку грошей, також субвенції на поточний рік. Але Державний фонд регіонального розвитку, який був у 2016 році, він залишається в 2017 році. Загальний обсяг по Україні його буде 3,5 мільярда. От. І одним з напрямків використання цих коштів – це є підтримка об'єднаних територіальних громад. І ми змушені будемо і з задоволенням віддамо частину коштів, яка прийде в область, на підтримку об'єднаних Скажіть, громад. Скажіть, будь ласка, а от тих майже 12 мільйонів гривень, яких не вдалося освоїти, чи не зіграють вони в мінус при от розподілі вже на наступне, на цей нинішній? Не зіграють, це однозначно, тому що порядок використання коштів, він передбачає чіткий розподіл відповідно до чисельності сільського населення і площі об'єднаної територіальної громади. Тому по постанові 200, я думаю, не буде змін.
така не буде формула врахована, кошти надійдуть в повному обсязі відповідно до того розподілу. Ну, я думаю, що громади, які не змогли освоїти коштів, це їм буде наукою, і вони будуть більш вже відповідально ставитись до освоєння коштів, які надійдуть у 2017 році. Ну, я ще хочу сказати, що в 2016 році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку в нас 20% коштів пішло на підтримку об'єднаних територіальних громад. Міська Донаєвецька громада отримала 1 800 000. Чотири громади створили підрозділи пожежної охорони. Також проводилося будівництво школи в Полонській міській громаді, амбулаторії в Полонській громаді. Тому з різних джерел фінансування об'єднані громади отримують підтримку. Була субвенція на соціально-економічний розвиток окремих територій. От Олег Васильович звідти отримав кошти. Тому держава підтримує новостворені громади і дає можливість їм розвиватися. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а от якщо поглянути на всі проекти, які вдалося реалізувати в вашій об'єднаній тергромаді, вони першочергово соціально, якщо говоримо про соціально-економічний розвиток, яка складова переважає, соціальна чи все-таки економічна? Економічна у нас це є 8 проєктів, а зрозуміло, 22 проєкти це по об'єднаній громаді було, то соціальна. І так само кошти, які на розвиток окремих територій, це депутатські кошти, теж 8 об'єктів, це теж соціальна сфера. Знаєте, що роки в районі не було таких коштів, як ми отримали завдяки реформі децентралізації. І ті проекти, які роки робили сільські ради самі, вони їх не могли реалізувати. Коштів не було достатньо, своїх, так само додаткових джерел фінансування не було, а в цьому році ми це все реалізували. Зрозуміло, так само були певні моменти, що ми приймали такі рішення з депутатами, що треба було міняти проєкт, мали завершити довгобуд з 92-го року Браїлівка на вушці Водогін. Ми, на жаль, ці кошти мусили перерозподілити. Це ремонт комунальних доріг, так само ремонт системи опалення, ремонт даху на Вільховецькій школі, бо він теж в такому вже був аварійному стані. Ну, тобто були прийняті послідовні рішення, які дали результат. І кошти ми освоїли. Програми, які, по суті, мають створити нові робочі місця. Дати можливість, адже робоче місце – це і надходження в місцевий бюджет податків, і нове підприємство або можливість для створення нового підприємства – це теж додаткові кошти в місцевий бюджет. Таких проєктів скільки вдалося реалізувати і на що першочергово вони, в якій сфері вони першочергово були реалізовані? Ну, зрозуміло, що комунальна галузь – це першочергово. Бо то, що якщо комунальне підприємство працювало потужно, техніка була справна, зрозуміло, що і ми бачили результат. Благоустрій населених пунктів завдяки тому, що ми відремонтували гідропідйомник, на старенький був, але ми його зремонтували. Тобто ми робили обрізку дерев, і на цьому додатково ці всі дерева були, я кажу, не дерева, а гілля обрізано, ці всі сухостой ми використали для опалення нашої соціальної сфери. Клуби, ФАПи, садики, школи. Тобто ми не витрачали кошти для закупівлі дров, а використали в рахунок того, що благоустрою. Так само раніше грейдер був в комунальному підприємстві старенький, ми його цього року поремонтували. Практично ми не наймали в район грейдерів, а ще наоборот надавали в літній період нашим аграріям можливість прогрейдерувати дороги, під'їзні шляхи до їхніх масивів, де вони обробляють свої орендовані землі. Тобто є в цьому позитив. І так само автомобілі КАМАЗи в літній період брали фермери на жнива. Тобто це я рахую, що у нас було правильно прийняте рішення, що ми в першу чергу відновили комунальне господарство, оновивши це все. Так само було прийнято рішення, ми два автомобілі, це швидка і автомобіль «Газель» перевели на газ. Це підвіз хворих на Кам'янець-Подільський гемодіаліз. І дві машини комунального господарства ми теж перевели на газ. Це здешевлює, відповідно, паливно-мастильні матеріали і дає контроль за використанням даних матеріалів. Тобто сьогодні вже ніхто не зможе десь там, як ми знаємо, злити, а використати
ефективно. Валерія Владиславівна, якщо поглянути на ті проєкти, які в вашій об'єднаній тергромаді були реалізовані, це знову ж лише соціальні, чи все-таки більше соціальні складова, чи більше економічні складова? Ви знаєте, якщо так рахувати, то десь 50 на 50. Тому що також і комунальне підприємство, яке ми створили, воно дає робочі місця, тому що ми закупили техніку, люди будуть працювати, люди будуть заробляти кошти для розвитку. Ми саме з цією метою і створювали підприємство, і закупляли техніку, щоб не тільки використовувати для власних потреб, а також надавати її в оренду, щоб чи надавати послуги, які продавати свої послуги, щоб заробляти кошти. І від цього і міська рада має сьогодні 5% від прибутку від комунального підприємства. Ну і звичайно, я знову ж продовжу тему сміттєсортувальної лінії, тому що це також робочі місця. Ми вже зараз з нового року плануємо запускати її. Ми вже укладаємо зараз договори з нашими жителями про вивіз сміття з кожного населеного пункту централізовано. Ми закупили вже 2 трактори з прицепами, які дійсно будуть виїжджати в села. І ми, я думаю, з цією проблемою нашого сміття справимося. По суті, це теж той проект, який може дати додаткові кошти, якщо укласти угоди, ну, до прикладу, з найближчими об'єднаними тергромади. Однозначно. І ми вже шукаємо сьогодні збут оцього нашого роздільного сміття, яке ми будемо сортувати. Тобто ми вже зараз працюємо саме по створенню робочих місць і по надходженню в наш бюджет, тому що це перспективно. В нас була пропозиція від чехів надати нам кредит для створення сміттєпереробного заводу. Сміттєсортувальна лінія – це є складовою того сміттєпереробного заводу. Але ми, порадившись з депутатським корпусом, ми вирішили, що це для нас ще зарано, тому що місто Дунаївці, воно не є таким мегаполісом саме в смітті, і ми сьогодні не потягнемо такі кредити і не можемо підставляти сьогодні нашу громаду під заставу. Тобто ви вирішили йти невеличкими кроками, аби побачити, що так, з того... Так, щоб був результат саме з цією метою, щоб дійсно маленькими кроками і вже бачити результат, а не влізти в щось таке грандіозне, а потім не знати, як вийти звідти. Тобто 50% в нас було спрямовано саме от на розвиток. Ми також вкладали кошти на енергозберігання. Ми замінили на наші тепломережі притопок з газу на опалення твердими відходами. Ми замінили також опалення в 2 школах, де хочу вам сказати, що за 2 місяці ми вже зекономили тільки по одній шкіл 140 тисяч гривень. Саме завдяки тому, що ми опалюємо не газом. По суті, цих 140 тисяч – це і нові підручники, нові іграшки в садочок. Так, це розвиток, так. А опалюємо зараз пілетою там. Надзвичайно важливо, в нас є село Великий Жванчик. Там завжди, роки, відколи ця школа, там було 12-13 градусів. Там навіть діти не уявляли, що можна роздягнутися, і вчителі сиділи вчительські в пальто. Зараз в них 21-22 градуси. Я коли приїхала туди, просто треба бачити ті очі дітей, як вони світяться, що в нас тепло. Ми також реконструювали там котельню, в них опалювалось вугіллям, а ми перевели і реконструювали саму котельню. Тобто є здобутки, є сьогодні можливість, і ми зараз вже працюємо над розробкою проєктів вже в 2017 році саме на розвиток і на енергозбереження, тому що ми бачимо від цього зиск. 2017 буде складним, тому що дійсно субвенція вже не буде такою масштабною, як була в 2016 році. Ми це розуміємо, але в нас багато резервів. Нам на сьогодні ще не вистачає поважень по використанню землі за межами населених пунктів. Тобто тут в нас аграрна громада, і в нас тут дуже багато ще можливостей. Є ще скрита зайнятість. Ми вже розпочали цю роботу, в нас створена ще в минулому році комісія по легалізації. Ми працювали, ви знаєте, є гарні результати. Виходили, наприклад, на ринок, спілкувалися з підприємцями не для того, щоб там десь когось притягнути. І ми, наприклад, отакий один вихід нам дав майже 50 людей, які зареєструвалися. 50 робочих місць. Так, це до першого. Це з 50 робочих місць, це податки в місцевий бюджет. Так. Наше завдання – донести до людей, як ми зараз займаємося стратегією. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що не тільки міська рада, виконком, депутатський корпус має бути зацікавлений. Ми всі, жителі, ми маємо достукатися до них. Якщо ми не будемо тут смітити, тому що сьогодні потрібно заключити договір. Це наше все. Тобто немає, це моє, це твоє, це наша громада. Ми маємо в ній навести лад. Власне, про резерви наповнення місцевих бюджетів йшлося на одній з колегій облдержадміністрації. Прошу, будь ласка, коментар
головного фінансиста області. Далі продовжимо. Органи місцевого самоврядування сьогодні мають більше повноважень, ніж департамент фінансів, в якійсь мірі навіть фіскальна служба. Законопроект 5130 передбачає збільшити ці повноваження, дати можливість проводити перевірки органам місцевого самоврядування і вплоть до того, що накладати штрафи. Логіка в тому, що вся доля громади в ваших руках. Хочете вирішувати ті чи інші питання – наповнюйте бюджет. Олеже Васильовичу, а як в Новоушицькій об'єднаній територіальній громаді дбають за те, тому що зрозуміло, коштів з центральних органів влади з центрального бюджету приходитиме менше, тому що повноваження віддали на місця. Значить, маємо робити все для того, аби оті місцеві податки і збори зростали, відповідно, щоб бізнесу працювалося комфортно саме в вашій тергромаді. Як ви знаходите порозуміння з місцевими підприємцями або ж самі створюєте проекти для того, аби отой бізнес прийшов працювати саме до вас і створив саме робочі місця у вашій об'єднаній тергромаді? Ну, у нас є позитивні моменти і зрушення в цьому напрямку, адже завдяки нашій співпраці сьогодні у нас є відведена земельна ділянка, бувший господарський двір, 10 гектарів для будівництва станції сонячних електроенергії. Підприємство зареєстровано в Новій Вушці. Податки буде сплачувати. Сплачуватися буде, як кажу, місцевий бюджет додатковий, буде, як кажу, люди будуть зараз працювати на благоустрої території, і відповідно далі, коли підприємство запуститься, це нові робочі місця, зрозуміло, зайнятість, соціальні гарантії. Це в перспективі є також співпраця, і хочемо ми розвинути зелений туризм, адже район сьогодні, громада, як кажу, природою не обділена. І дійсно є над чим працювати. І ми бачимо сьогодні, і той бізнес, який працює, сьогодні в нас надають послуги по відпочинку, це рекреаційна зона Дністровського водосховища, і це приватні садиби. Тобто є над чим працювати. Кам'янеччина в цьому плані вас випереджає, хоча умови у вас досить гарні. Є над чим працювати, є що шукати резерви. Скажіть, будь ласка, а чи є от той стратегічний план в Новій Ушиці, куди ви рухатиметеся найближчим часом? Але вже зрозуміло, об'їхали, от як в Дунаївцях, так само ви об'їхали, поспілкувалися, а його викласти, щоб побачити, що буде через 5 років в тій об'єднаній територіальній громаді. Безперечно, план є, ми над цим працюємо, і Анатолій Федорович нам на останній зустрічі, коли були форум об'єднаних голів в Києві, ми детально по цьому питанню попрацювали, він дав завдання, і я думаю, що десь протягом лютого місяця ми зможемо так само презентувати стратегію розвитку об'єднаної територіальної громади. Програма розвитку громади є, соціально-економічно зрозуміло, є що над чим працювати, і будемо вишукувати можливості працювати. Ну, район сільськогосподарський, зрозуміло, що кошти це всі йдуть від використання, освоєння земель. Сьогодні активно працює аграрний бізнес в районі, сьогодні ті садки, які роки, ви знаєте, що раніше в районі багато було садків посаджено, відновлюють, багато одноосібників, і це є так само. Надходження, робочі місця, надходження до бюджету, земельний податок, орендна плата, прибутковий податок, надання в оренду техніки. Є над чим працювати. Іванівна, якщо поглянути на загалом на ті проекти, які реалізовувалися в нашій області, в інших об'єднаних територіальних громадах, чи багато там є тих проєктів, які в подальшому можуть дати ті робочі місця, наповнення бюджетів? Чи все-таки ми говоримо про соціальну все-таки більше складову на першому етапі? Поки що на першому етапі це дійсно соціальна складова, тому що об'єднані громади отримали в спадок, то, що отримали, то отримали. І для того, щоб люди відчули, що буде покращення, то в першу чергу треба поремонтувати дорогу, зробити садочок, відновити школу, замінити вікна, провести хоч би поточні ремонти, капітальні ремонти, і тоді люди
повірять, будуть бачити, що все йде до кращого, а тоді вже будуть працювати над більш такими економічними проєктами. Ну, я би ще хотіла відмітити, що в громадах була складність з підбором кадрового потенціалу. Ну, це ми, як управління регіонального розвитку, відчули, тому що всі проекти проходили через наше управління, ми давали погодження від облдержадміністрації, тому ну, тяжко їм було спочатку все охопити зразу. Тому що це вже своє казначейство, так? Так. Свій відділ планування, так я розумію? Так, так, свій відділ, новий відділ економіки, нові люди, які не мали досвіду в цьому. Ви знаєте, в мене такий був випадок, що затвердили структуру, звичайно, всіх людей ми брали через конкурс. І коли оголосили там на три посади конкурси, ну, в мене була така ілюзія, що зараз прийдуть люди, і ми виберемо кращих з кращих. А на три посади прийшло 4 людини. Розумієте? І тоді зрозуміло, що брак кадрів, він і тут в нас, надзвичайно, важливий. Є, присутність його є. Тому от саме формування кадрів, підбір їх, це було одним з тим завданням, з яким ми мусили справлятися. І прийшли нові люди, ми їх навчаємо. Вони їдуть зараз на курси, десь вчаться, тому що сьогодні хочу подякувати Інституту підвищення кваліфікації. Вони досить гарно проводять сьогодні перекваліфікацію. Навіть старости наші всі до одного поїхали, щоб вони зрозуміли, що вже це вже він не сільський голова. Він сьогодні вже староста, який сьогодні відповідає за все. Тому що сьогодні і садочок, і школа, і ФАП, і будинок культури, і бібліотека. Це сьогодні він має це все контролювати, долучатися до тих процесів, до тих сьогодні ситуацій, які сьогодні є в населеному пункті. Ми сьогодні ставимо завдання, ми вже й провели атестацію бібліотекарів. Не можуть сьогодні бібліотекарі працювати так, як раніше. Ми просто не будемо вкладати кошти в мертві заклади, а ми знаємо, як працюють до цього бібліотеки. Тому бібліотека має бути інформаційним центром. Бібліотека має бути першою правою рукою в нашого старости, тому що діловода вже там немає, наприклад, в нашій об'єднаній громаді. Бібліотекар сьогодні має брати участь і в стратегічному плануванні. Він має сьогодні зустрічатися з людьми, зацікавлювати оці клуби за інтересами. Тобто, щоб це був живий заклад. Мають працювати ті люди, які працюють на результат. Оце ми ставимо сьогодні завдання, і 2017 я продовжую, буде складним, тому що виросла мінімальна заробітна платня. Сьогодні в нас, і якщо взяти первинну медицину, і освіту, це сьогодні досить багато людей, які фінансуються з місцевого бюджету. Адже сьогодні, якщо взяти освіту, то освітянська субвенція забезпечує лише освітянських працівників, а всі непедагогічні працівники, це технічні сьогодні, працівники. Всі, це тобто все сьогодні місцеві надходження місцевого бюджету, енергоносії. Тобто, можливо, це і правильно, щоб ми сьогодні задумалися і над тими приміщеннями, які ми використовуємо, вони мають всі використовуватися раціонально. І над тими працівниками, які працюють, щоб вони працювали на результат, що дійсно, де можливо десь оптимізувати, де можливо здати приміщення в оренду, його здати, щоб отримувати прибуток для свого розвитку. І ми цим сьогодні займаємося, тому що, повірте, сьогодні ми рахуємо кошти і хочемо, щоб не тільки приходити на роботу і констатувати щось, а щоб від цього розвитку отримати задоволення. Що ж, хочеться справді сподіватися, що усі зусилля не будуть марні, що раціональне зерно обов'язково проросте, дасть результат. І всі, хто живуть в наших об'єднаних тергромадах, і в великих містах, і в невеличких містечках, і в найвіддаленіших куточках нашого краю, матимуть достойні умови для життя, можливість заробляти на своїй рідній землі і приносити користь своїй громаді, своїй родині, дати можливість і шанс для розвитку своїм дітям і пам'ятатимуть, що де народився, там пригодився. І загалом всі ми, кожен на своєму місці, зможе зробити наш край, нашу країну кращою і достойною для комфортного, якісного життя. Дякую вам. На сьогодні ця тема вичерпана. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте. Тепла у вашій оселі. Побачимось.